Окупанти відкривають адмінсправи про так звану дискредитацію Збройних сил Росії. Проукраїнська позиція кримчан лише посилюється. Замки на дверях. Жителі Севастополя скаржаться на зачинені укриття під час тривоги. Росіяни посилюють мобілізацію. Як готуватиметься Україна? Понад 500 адміністративних справ відкрили окупанти в Криму за статтею про так звану дискредитацію Збройних сил Росії. Про це повідомила представниця президента в Автономній Республіці Крим Таміла Ташева. За її словами, 435 кримчан оштрафували. Каже, намагання окупантів штрафувати за правду лише посилює проукраїнські позиції на півострові. Окупанти дуже бояться синьо-жовтого кольору нігтів, татуювань на тілі з державними національними символами, прослуховування українських пісень, вираження своєї думки та вигук «Слава Україні». На думку окупантів, цілком нормально виписувати на законні штрафи, заарештовувати, залякувати, погрожувати, тримати безпідставно у в'язниці і, найгірше, змушувати вибачатись на камеру перед Путіним та окупаційними посіпаками. Вибачатись за те, що поважаєш Україну, свою рідну землю, що не стаєш об'єктом російської пропаганди. Жителі окупованого Севастополя скаржаться на відсутність доступу до укриттів під час повітряної тривоги. Про це вони повідомляють у телеграм-каналах. На них чекає або замок на дверях, або ключі в іншій будівлі. Люди прийшли в укриття, в садик, а він закрит. Сирени кричать. Що робити? А це палац культури у Севастополі. Містяни кажуть, їх вигнали на вулицю разом із дітьми. Під приводом, що укриття лише для співробітників закладу. Хорошо, у вас немає укриття? Є укриття, от, пожалуйста. Чому ви людей вигнали на вулицю і пускаєте? Я інженеру позвонив, він сказав, що тільки для сотрудників. У вас всіх дітей, всіх людей вигнали. Утім, в одному з районів Севастополя сирени під час тривоги не вмикали взагалі, повідомляють мешканці. Напередодні окупаційна влада міста запровадила три види оголошення повітряної тривоги. Запуск сирени, сповіщення у телеграм-каналі окупаційного губернатора Развожаєва та повідомлення по пропагандистському радіо і телебаченню. Сповіщати жителів окупанти вирішили після ураження штабу Чорноморського флоту Росії. Про посилення мобілізації у Росії Генштаб ЗСУ повідомив 11 вересня у своєму щоденному зведенні. Її показники, за різними оцінками, можуть становити від 400 до 700 тисяч осіб. Окремі документи з цього приводу вже потрапили у мережу. Слід зазначити, що цього разу призвати планується також близько 40 тисяч мешканців Чеченської республіки, яких, імовірно, буде використано в якості загороджувальних загонів позаду російських військ. Мобілізаційні заходи ворог не припиняє. Щомісяця до лав російської армії набирають не менш, ніж 20 тисяч військових. Розповів Суспільному представник розвідки Андрій Юсов. Каже, все відбувається максимально таємно, оскільки Путін перед виборами відкрито оголошує. Мобілізацію боїться. Вводяться в бій підрозділи, які тримались як резервні і мали бути введені, скажімо, в кінці осені або взимку. Натомість вже зараз вони знаходяться на фронті. Це означає, що у противника справді є суттєві проблеми із значним втратами особового складу, як серед вбитих злочинців агресора, окупантів, так і серед поранених. Через зростання темпів призову у ворожому тилу посилити мобілізаційні заходи можуть і в Україні, вважає військовослужбовець та секретар парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко. Все, каже, залежить від ситуації на фронті. Потрібно також дати відпочити тим, хто нині воює. Це може бути і мобілізація, це може бути там і, скажімо, збільшення фінансування армії, там якось переформатування якось підрозділів. Ми виключно маємо виходити з цього. Говорити про це зараз, що 100% у нас почнеться посилена мобілізація, ми не можемо. Чи посилять мобілізацію? Запит з таким запитанням ми надіслали у Міністерство оборони. Відповіді поки що чекаємо. У серпні Володимир Зеленський під час Кримської платформи заявляв. Скажу відверто, військові до мене це звернулися щодо можливості дати можливість більше мобілізовувати. Більше поки що не можу вам нічого сказати.
В Україні від початку повномасштабного вторгнення триває загальна мобілізація. Є 4 види повісток, каже речниця Черкаського центру комплектування Аліна Кривошея. Не видають один із них – на строкову службу, оскільки вона відсутня через мобілізацію. Другий вид повісток – для уточнення даних. Третій – для проходження медогляду, тобто ВЛК. І четвертий – мобілізаційне розпорядження, тобто повістка, що вручається після визначення вас придатним для проходження служби. Мобілізаційне розпорядження вже видається тоді, коли потреба є в людині з її військово-обліковою спеціальністю, тоді вже перерозподіляється в підрозділ, або для тих осіб, які не проходили раніше військову службу, то вони розподіляються в навчальні центри. У парламенті зареєстрували законопроєкт, згідно з яким вручати повістки можуть і студентам старшим 30 років, які здобувають другу вищу освіту. Автором законопроєкту є нардеп Федір Веніславський. Зараз документ на розгляді Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Поки ж пояснив на своїй сторінці у Фейсбук житомирський ТЦК, студентам вручають повістки для уточнення даних та підтвердження факту навчання. Дарина Коломієць та Андрій Хрустальов. Суспільне новини. Абітурієнти з окупованих територій наступного року зможуть вступати до вищих навчальних закладів за співбесідою. Про це повідомив заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький. Чесно кажучи, я думаю, що ми всі надіємося на те, що вже окупованих територій в вересні, чи, перепрошую, на момент вступу, це так, що це мова йде про липень наступного року, вже не буде. Але тим не менше, якщо вони залишаться, то вступ із окупованих територій буде за співбесідою, а не за НМТ, так як і було цього року. На тимчасово окупованих територіях або на територіях, де ведуться активні бойові дії, тестування, це ані національний мультипредметний тест, ні вступні випробування в магістратуру не проводяться, тому що ми не можемо гарантувати безпеку учасників, відповідно, не можемо ризикувати їхніми життями і життями педагогів.